Як запустити BARD-AI в Україні, нову нейромережу від Google, яка мала би бути вбивцею того самого чата GPT від OpenAI, але до сих пір не працює в Україні. Насправді все це дуже легко виправити. В цьому відео я розкажу про те, як можна користуватися бар-дея, як його запустити в Україні, які функції він дає, зробимо повний огляд цієї нейромережі, цього чата, і наскільки він класний або не класний по відношенню до того же чата GPT. Тому давайте поїхали на зв'язку Михайло Пацан, інвестор, підприємець, засновник Web3 університету Learn Global і... Вже більше 15 років, я керую теми своїх клієнтів і в багатьох моїх портфельних компаніях ми використовуємо технологію штучного інтелекту для автоматизації бі бізнес-процесів. Тому давайте поїхали. І так, перше, що ми робимо, це заходимо на сайт bart.google.com І якщо ми зайшли без якихось VPN, без нічого, просто так, зайшли з України, то в такому випадку бачимо, що класно, тримайтеся. Але Барт поки що не підтримується в вашій країні. Окей, це дуже класно, але нам все-таки треба, щоб він працював і підтримувався. Для цього ми можемо теоретично використати VPN. По VPN є один нюанс. Барт зараз краще за все працює в Штатах або Британії. І тому нам необхідно підключати VPN тільки на ці дві країни. От в мене я використовую Touch VPN, я натискаю Connect, чекаю, коли воно. Загрузиться, підключиться, перезаходжу заново, і мені каже, що. все. Ось таким чином, що у вас все буде працювати. І, будь ласка, спілкуйтеся з чатом. Тобто просто використовуємо безкоштовний VPN. Головне, щоб він був в Штатах. І є ще один на важливий такий дуже важливий момент, тому що не завжди браузерний VPN підключається. І Вірніше через браузерний VPN не завжди Google BART працює. Тому я би ще рекомендував використовувати, наприклад, той же самий Touch VPN, тільки через десктоп. Просто підключаєтесь і запускаєте ваш BART. Інший момент можна для пущою переходу в штати, щоб вже Google точно думав, що ви в Штатах. Берете десктопний VPN, підключаєтесь, запускаєте. Google створюєте новий аккаунт, в якому вказуєте американську номер телефону. Для цього можна, наприклад, використати той же самий текст Verified, Заходите в апку, тут 2,5 долари поповнюєте. От маєте Google, натискаєте на нього і отримуєте смс-ку. Просто якщо натисну, то я теж його отримую, мені вона зараз не потрібна. І таким чином ми отримали доступ до Барда. Три секунди, і у нас є ще одна нейромережа. Є одна проблема, якщо ми VPN відключимо, він працювати не буде. Тому по відношенню, наприклад, того ж чата GPT, ну, бард менш зручний, але все-таки він є, і я більш ніж впевнений, що буквально пару місяців він вже буде доступний її в Україні, і загалом ще пару пар, ще пару місяців, максимум рік, ми вже перестанемо користуватися звичним пошуком. Я, наприклад, після того, як знайшов. Для себе Ch GPT, особливо з браузингом, навіть з тим віль... повільним браузингом, який зараз є. До речі, якщо ви ще не дивились відео про це, подивіться обов'язково на каналі. Я просто ну, майже не користуюся пошуком, я стараюся все шукати через чати, і це набагато, -набагато швидше. І так само це набагато швидше нам дає той же БАРТ. Що може БАРТ? Давайте перейдемо до цього. В принципі, те саме, що чат GPT. Я думаю, ви вже на каналі передивилися багато відео, але є деякі нюанси. По-перше, це те, що він має зразу доступ до інтернету, він дає більш швидше відповіді, він має можливість голосового вводу і так само може писати код, перевіряти код і працювати з текстами. Ну, В принципі, це основне, що на сьогодні є. Давайте трохи його поганяємо, розберемо, як він загалом відповідає. Дивіться, перше. Українська мова. Перевіримо, чи він вміє працювати з українською мовою. Так, привіт. Ти розмовляєш українською. Оп! Зараз ми його перевіримо. Загалом він зазвичай говорить англійською. От бачите, те, що він і сказав, що він поки що підтримує тільки англійську мову. Це трохи печалька. Тому, Тому. Прийдеться вчити англійську, От, як не крути. Це є перший. Дивіться, зразу ми можемо написати, наскільки нам сподобався, не сподобалася відповідь, і далі ми можемо це експортувати, або як драфт Gmail, або зразу в Docs. Тобто ми йому можемо написати. А, так, тут важливий момент. Давайте зразу міняти, тому що він потім буде використовувати так само, як і чат GPT. Він використовує попередній контекст і буде нам на нього також відповідати. Тому краще змінити от бачите, відредагувати і попросимо його. А, так. Tell me more about. Earn to earn global. Use the link. Можемо навіть дати йому лінк наш. Learn. To earn. Global, наша глобальна версія сайту. Update. Uh, так, і зараз ми побачимо, що він зробить. Бачите, чат GPT, він зазвичай uh, яким чином це робить. Він uh, заходить uh, верніше, все те, що він пише, він нам це показує. От бачите, uh, як він зайшов на лінк і так далі. А uh, барт просто 3 секунди. І все. Learn to learn web, web 3 online, university. Курси по блокчейнам Artificial Intelligence і нових технологіях Founded 2022 Михайло Янна Пацин, експерти в сфері блокчейну artificial Intelligence. І ми бачимо всю інформацію. Тобто він знайшов всю необхідну інформацію і а, з неї видав. Правда, прізвище трохи неправильно написав, все-таки в нього трас літерація щось, щось не в ту сторону пішла. А, але я бачите, він все написав, знайшов, що в нас є в університеті, і досить це швидко зробив в порівнянні з тим же чатом GPT, який ну, на сьогодні дуже повільно справляється з посиланнями, то цей зробився це дуже-дуже класно. Окей. Давайте його ще щось спробуємо запитати. Тут, бачите, все треба замінювати, тому що якщо продовжувати, то він все буде використовувати з попереднього. Або просто резет чат і писати щось нове. А, до речі, ще один момент. Бачите, в нього є та штучка View as a draft. І можемо вибрати будь-який інший драфт, тобто він зразу три варіанти нам написав в відповіді, і можемо вибрати те, що є. Ну, але він... Це був все найбільш ймовірно правильна відповідь, тому що бачите, в 2018 році ще якісь непонятні штуки. Або можемо його попросити оновити цю відповідь але там вже натиснувши. Але давайте не так. Давайте ми його продовжимо. Попросимо його. Write me. мені write? Write me Текст о блок. About Web3 University. Так, і зараз побачимо, як він нам текст напише. Sure, here, сам текст, блок. та-та-та. Так, бачите, він мене зрозумів, що я. Я я, я хотів то від нього смішний текст, а він мені написав анекдотики. Кротесенький. Давайте хоч перекладемо, побачимо, що він там. Понаписую університет 30 майбутнє з такого ще сьогодення, тож якщо ви не знаєте цього, то ви вже відстали. Ну, в принципі, да, прикольні фані текст, він це сприйняв як анекдоти Окей, тепер давай його попросимо. Uh, write me a blog post. About learn, uh, давайте прям так я Web3 University. About Web3 University, uh 20, 200 word так, йому напішемо. Ой, так. Побачимо, як він працює з помилками. Все, в Web3University розбито що як є. Joke about Web3University, and here a call, call to action. sign up. Uh, Блін, Ну класно. Далі ми можемо зразу. Uh, пошукати його, або можемо собі зберегти його як, uh, в google Docs, або зразу draft email. Okay, write me, uh, email. Mm, for емейл. Окей, partner, rightмі e university. Так, зараз без всяких додаткових функцій, просто ну, маємо, маємо готовий емейл, який ми можемо. GMF зразу відправити. В принципі, досить непогано насправді працює, штукається. І мені, наприклад, подобається і те, як він відповідає англійської мовою, те, як він шукає інформацію на сайтах, це дуже-дуже класно. А давайте ще розберемо, як він шукає новини. Зетнемо цей весь чат і попросимо йому. Так, tell me latest news. We have sure. In the world. Так. Хочу подивитися новини. От я зранку прокинувся. Хочу подивитися, що у нас там в світі відбувається. Так. Що у нас є? 14 травня. У нас вроде 15 травня. Uh, ну, ладно. Напишемо йому. But today is... Uh, ...May... Yes. Tell me news about tell me news. Uh, news. От прям чистую англійська мова, я бачите. Так, все знайшов 15. -те. Так, Coinbase launch NFT marketplace, visa partners, with Polygon and, and uh, launch NFT. Що мене смущаєш. Шо... А де він це все знайшов? Бачите, він, він це все пише що там. Amazon запустив NFT Marketplace, Coinbase запустив NFT, Visa запустили, а де ця вся штука? От давай мені. Так, Google і, бачите, я можу це все, все пошукати собі, це все красно, але де proof, proof, Link of Proof нема, нічого нема. От, і це насправді мені не сильно подобається. Окей, ну давайте його. Знайдемо в гуглі останні новини. да дійсно, лайн, лаунч, інтернет, NFT. Що у нас там? Айродроп версія. Ну, в принципі, да він, в принципі, видав останню інформацію, яка є в Google. І досить це швидко зробив. то що мені подобається, що все це відбулося дуже-дуже швидко. І, блін, це класно. Давайте його ще запитаємо, те, чого немає в чатах. GPT це uh, voice recognition. Uh, так, натискаємо. даємо йому доступ до інтернету. Верніше до мікрофону. Окей, okay, tell me more about Web3 university. Uh, learn to earn global. Rubel. Global, not stop. Tell me more about Web3 university. Learn to earn global. Ну, скажімо так, або в мене англійський такий, або він трохи не розпізнає все те, що від нього хочеться. Tell me more about Web 3 University Learn to Earn Global. Нарешті. Якщо говорити чітко, то в такому випадку він більше це розуміє. Але дивіться. Я його попросив це написати і, і яку інформацію він мені видав. Це зовсім інша інформація, зовсім не те, що він нам видавав а, раніше. Тобто глобально він щось написав, але а, ніяких а, лінків, нічого немає. Що він сам, які різні варіанти. Faunry 2022. В принципі, да, щось схоже знайшов. Що... Бачите, тут вже щось схоже на правду. Тому треба ще це все перевіряти. Мені не подобається, що він не дає якісь лінки більш точніші, але зате видає зразу можливість пошукати ще в гуглі, що це взагалі таке є. Да, дійсно, от бачите, все знаходимо. Є українська версія, є глобальна версія. Тож, все це працює. Загалом більше нічого такого сверхнового в барда немає. Бачить, ми можемо розітнути весь чат, можемо налаштувати активність. Останні Оновлення, які є, хелп, і використовувати темну або світлу тему. Тому а, от таким чином можна запустити BART в Україні. Просто використовуємо VPN, він все шикарно працює. Не треба ніякої реєстрації, смс і тому подібне. А якщо в випадку у вас не буде працювати на такому випадку, поставте VPN загалом на комп'ютер і буде все шикарно працювати і. Наступний момент, якщо вже прям ви хочете повне погруження, то такому виводу створюєте собі окремий аккаунт, і він також в якому вказуєте американську прописку, американську локацію, все це заходите через VPN і вказуєте американський номер телефону. От тоді у вас буде все працювати під Америку, навіть всі нові функції, які будуть нові. І з прикольного, що може робити це. Voice recognition, тобто ми можемо ним голосом говорити, але тільки на англійській мові, робити швидкий пошук по сайтам. Набагато швидше це все працює, ніж чати GPT з браузингом, І він дає можливість швидко писати імейли, пости і зразу їх експортувати в Google Docs, в email, ну, власне, Gmail той же, і відповідно писати, створювати. Він працювати з текстом набагато комфортніше, і я б, я якраз дивлюся, він навіть по деяким моментам він набагато комфортніше, ніж той же а, чат GPT. Тому я думаю, що боротьба між Бардом і а, чатом GPT буде продовжуватися, і в нових відео я розкажу більш а, таке порівняння між чатом і а, Бардом, як вони працюють, і чи є зміст. А, Переходити на нову нейромережу від Угла з вами був Михайло Пазан. Побачимось в наступних відео.